Дні Великого Кобзаря у театрі Шевченка відзначаються людьми усіх поколінь. Сьогодні до нашої студії ми запросили актрис, і це, звичайно, що люди, які пов'язали своє життя з акторською діяльністю, з роботою на сцені. Це Наталія Тафі, заслужена артистка України, і Наталія Гаврикова, актриса театру імені Шевченка. І ми сьогодні будемо говорити про те, наскільки важливим для вас є сама постать Шевченка, і що ви відпрацьовуєте в театрі тоді, коли думаєте про Тараса Григоровича Шевченка, коли працюєте в театрі імені Шевченка. І якраз це, мабуть, важливо розуміти і бути в тому приміщенні, так, розуміти, що люди приходять саме в театр Шевченка. Якраз про це будемо говорити. Отож, давайте, мабуть, з кого почнемо? З вас, пані Наталія, так? Будь ласка. Ну, відбуваються у нас такі заходи, День пам'яті, але ж до дня народження Тараса Шевченка у нас був захід біля пам'ятника Шевченка, до якого ми дуже ретельно готувалися, і концерт. І хочеться сказати про те, що в нашому театрі відбувалися такі вистави, як «Назар Стодоля». От Наталя грала головну роль у цій виставі. І, Свого часу. У нас є такий актор, як Вільян Головко, вам знайомий. У нього декілька вистав є на вірші Тараса Шевченка. І зараз він перекладає щоденники Тараса Шевченка на російську мову. Навпаки, з російської мови. Вибачте, з російської на українську, господи. Бо у нього ж проза вся була російськомовна, тому зараз... Вибачте. Тобто зараз є багато заходів, які і продовжуються, так, і ще і були. Тобто в театрі Шевченка є репертуар свій, так, сталий репертуар, і ще й доповнюється він також. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, ось і ви ще можете прочитати нам вірші, так? Будь ласка. Ну, звичайно, що можу, але хочеться трошки про саму, що значить постать самого Шевченка, особисто для мене, як я її сприймаю. Чесно, їхала сюди, переглядала про походження Тараса Шевченка, дуже цікаві спостереження і висновки українського історика Олександра Алфьорова. Що є така версія, що родина Шевченка була шляхтою. Це низове козацтво було, і прізвище у них було Грушівське. По батькові. А Шевченка – це вже прізвисько. Вони просто були і свідками, і безпосередніми дід учасниками Коліївщини, тобто гайдамацького руху, і ховаючись від покарання імперії. Від влади, імперії, прийшлося взяти таке прізвище і оселитися, і, власне, погодитися на кріпацтво, на статус кріпаків. Але дійсно вони були письменні. І вони не були, так, вони не були дуже заможними, але вони не були бідними. У них була і пасіка, і, така собі середньостатистична селянська родина, не дивлячись на те, що вони кріпаки, вони були грамотними і досить обізнаними і прогресивними, можна сказати, людьми. Дуже велике значення і вплив на Шевченка мав саме дід, який багато розповідав про Коліївщину, про гайдамацький рух, тому і в творчості Тараса Григоровича це все бунтарський дух і йде боротьба, тема Коліївщини, тема Гайдамаччини, і абсолютно просліджується боротьби проти влади всіх народностей. Якщо брати поему «Кавказ», це вже зовсім інший народ Російської імперії. Тобто розповіді дідуся, вони мали великий вплив так, на Тараса. Абсолютно. Так, абсолютно. А для мене у нього дуже-дуже сильна чоловіча харизма. І в самих поезіях його. Що можна жінці читати? І те, що для мене близько, це його антивоєнні теми. Це, перш за все, балада, дуже красива лірична балада «Тополя».
І ось знову не знаю, що я зараз буду читати, мабуть, уривочки звідти, бо вони дуже великі. Що, власне, в Тополі трапилося? Пішов козак на війну, загинув. Дівчина пішла до ворожки, та їй дала зілля, вона випила, померла. Звичайно, Тополю посадили, але ж ви бачите, наскільки освічені були наші літератори, наші поети. А Шевченко був ще фундатором літературної української мови, першим почав Котляревський, він підхопив. І Тополя, пірамідальна Тополя мається на увазі, є символом самотності і туги, і самотності. І тому саме Тополя виросла на тій могилі, саме дівчина перетворилася на Тополю. Тобто, що веде, що несе війна, це тільки, це дуже потворне явище, це тільки страждання, це тільки, що дівчина ще не є жінкою, а вже вдова. Ну, тобто, і це... На жаль, і, бачите, як перегукується. Так, і це, на жаль, зараз через стільки років дуже постійно актуально і на сьогоднішній день. Ну, я, ну, вона настільки красива. Пам'ятаєте, по Діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде подивиться, то й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом нібилини. Одна, мов сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу пропадати? Почекайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Ну і далі, власне, йде розповідь, яку, ну, вона дуже, ну, задовга. Пані Наталю, ви настільки це передаєте харизматично, проникливо, настільки так проникливо, настільки це щиро, так, отак, як ви це відчуваєте. Бо воно мені болить. У мене, ну, не так давно в нашій родині є втрата, загинув мій зять, тобто чоловік моєї сестри на фронті, це батько одного з моїх племінників. Тобто кожна сім'я так чи інакше понесла ті чи інші втрати, на жаль, дуже багато людських втрат. І дуже багато є діточок, які я ще займаюся з дітками в БК, то дуже багато дітей з Бахмуту. І наша випускниця, яка там у них зараз їх підхопила, керівниця цього гуртку, то вона з Бахмуту, вони ще в 2014 році виїхали. Тобто, коли спостерігаєш ці всі речі, ну, дійсно, що через себе це пропускаєш, тому що це тебе безпосередньо стосується. Мені воно болить, і ну, по-іншому і не можна. Ну, якось так. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. Я, знаєте, пані Наталю, так це і слухаю, коли дивлюсь, і я розумію, що ті люди, які приходять в театр, вони наповнюються і так само переживають разом з вами. І це дуже важливо передати саме те, що ви відчуваєте, і через себе перенести. А як ви потім відновлюєтесь? Оце таке питання, мабуть, важливе для кожної актриси. Як вона потім може з цим жити? І чи ви це переносите і забуваєте? Ні, чи не забуваємо. Ну, це ж поруч, це поруч, і треба сказати, що, ну, ми вже говорили про це, колись були у вас в гостях. Дякуємо вам за те, що ви нас запрошуєте. У нас був волонтерський рух. Ну, він і зараз існує. І хочеться сказати, що ми їздили і в шпиталі, і в лікарні на Космічну вулицю, і ми бачили багато опалених хлопців. І, тобто це неможливо забути. І, скажімо, навіть на сьогодні, дивіться, яка історія. В тому ж Петербурзі досі стоїть пам'ятник у Тарасу Шевченка. І багато людей, які сьогодні не можуть зрозуміти, чому при війні такі жорстокі, цей пам'ятник існує, його не знесли, але ж коли дівчина 18 років підійшла там і поклала вірші Шевченка, її заарештували на 3 роки.
А тому що, скоріш за все, та ж сама імперія, вона думає про те, що все ж таки буде переписана знову історія, і Шевченко буде, як дивіться, Брилов, який дав можливість Шевченкові бути художником, допоміг йому і так далі. Він же був не Брилов, а Карло Брилло, батько француз, мати німкеня. Да, ну я нічого нового не розповідаю. Але ж вони дописали літеру В, яка потім його зробила, ну, якби росіянином. От. Тому це забути неможливо, тим більше, коли ти йдеш по вулиці і бачиш цих молодих хлопців, гарних, найкращих, які, ну, відчай в них дуже потужний, сила, краса і так далі. Коли ти бачиш на двох протезах, а цьому хлопцю 22-річному треба далі жити, кохати, і його хтось має кохати. Як з цим жити батькам і йому? Ну, це забути неможливо. І я хочу сказати про те, що глядач, йому це потрібно. Вони приходять до театру, тим більше, що дуже багато переселенців, людей, які постраждали в цих боях, в цих акціях і російських. У них теж це болить. Вони як єдине поле сцени і зали, і вони співчувають, і з тим же настроєм виходять, а іноді, звичайно, вони хочуть чогось більш легкого для того, щоб відійти від цієї теми, що понівечена держава, земля понівечена, вона перетворилася в пісок багато городів, які вже місця, які вже неможливо повернути в оригінал, як кажуть. Ну, от. І що стосується Шевченка, розумієте, тобто школа, вузи викладають хрестоматію, є хрестоматія. Коли в школі нам викладають Шевченка і українських авторів, для дітей це десь ранувата, ну, інформація. Вони не можуть її зрозуміти настільки глибоко, наскільки повинні знати. А ми сприймаємо його емоційно. Тобто те, що ми можемо зрозуміти про Шевченка, ми чуємо і читаємо в його віршах. Та емоція, яка з нами перекликається, тобто або ми її трактуємо по-своєму, вона нам близька чи ні, ми тоді можемо глибше його зрозуміти, який він був насправді, як ліричний поет, як драматург, от зараз Татоля написав, як бунтар, так? І хочеться сказати про те, що ти його приймаєш так, як я вже казала, як море, да? Тобто ти переїздиш і ти думаєш, що ти його кохаєш, це море, так, як ніхто у світі, і воно чекає тільки тебе і так далі. Те ж саме і вірші. Але ж на сьогоднішній день, як би нам не викладали, як би про це не говорили, в цьому стані, в якому знаходиться наша родина, наша земля, ми повинні самі про це знати і заглиблюватись, і зрозуміти, чому так сталося. І яке коріння мають оці конфлікти, відношення і зверхній стан Росії до українців, які, скажімо, держуть ту імперію. Вони ж багато людей забрали до себе з України, які і в державі їх працюють, як, скажіть, вірно сказати, дума. Ну, не дума, так, ну добре, як державні діячі, так. Вони в культурі працюють, вони в науці працюють, і вони підтверджують цю імперію, яка спаплюжила цих людей, їх коріння, їх народність і ідентичність. Тобто, ну так, ми повинні самі в це заглиблюватися і бути гідними себе.
Ну, тобто так. Я думаю, що на цьому можна і завершити. Я вам дуже дякую, що справді ми говоримо зараз, і бачите, як перекликаються і вірші Шевченка, і ті думки, які з кожним роком інакше ми сприймаємо, тому що і ми розвиваємося, і живемо, і так, як ми раніше в дитинстві сприймали Шевченка, то зараз вже можемо інакше сприймати його. Я хочу тільки сказати, що кожен із наших акторів, нашого колективу, він дуже до серця сприймає і, власне, тему Шевченка, і це всім дуже близько, і не було жодного актора, який не брав участь спочатку в заході біля пам'ятника, а потім концерт-вистава, яку поставила вже покійна, на жаль, Лідія Степанівна Кушкова, народна артистка, а відновила, трошки ж, відновила і адаптувала до сьогоднішніх реалій наша директорка, заслужена артистка України Оксана Петровська. Тому що, а чим адаптувала, вона перед, власне, цією виставою невеличкою дала ще той невеличкий концерт, де сама, до речі, виконує вірша Шевченка «Утоплена». І глядач був, було багато глядачів і діти, ну, тобто це школи, коледжі. І вони дуже дорослі глядачі, так. І вони, я що хочу сказати, вони дуже емоційно і якось з розумінням сприймали. До речі, вона як волонтер дуже багато допомагає фронту, і їй доводиться бути присутньою на похоронах, і вона бачить, як матері падають в могили до дітей, що, ну, неможливо відпустити. Тобто, і вона це бачить, вона теж передає їх. І так. Ось ми тут вам. Дякуємо. Звісно, що так, Господи. Ми це будемо ще далі продовжувати. Це на таких заходах лише не закінчується пам'ять про Шевченка. Звичайно, що це потрібно робити постійно. І якщо ця постать в наших серцях, то якраз так ми повинні і переносити. Ви нас вибачте, що ми наплакали вам. Наплакали. Да, зараз вся Україна плаче. Я думаю, що тут нічого додати, тому що всі емоції потрібні завжди. І з ними ми можемо справлятися. Ми, як жінки, поплакали. І ми вам дуже вдячні за те, що ви нас запрошуєте. Ми ще дякуємо. Повторюсь, що ми вас дуже любимо щиро. Навзаєм. Навзаєм. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин.